у мене трясуться руки, тому що я щойно побачила, як летить ракета. І я почула це. South of the country, very close to the front lines, was hit. More than a dozen. So. Вот, ударили здесь. Вот Шевченко. Есть раненые. Только что ударило по мосту. Кличко не попало, там внизу воронка. Вот запчасть от ракеты. Вот там есть повреждения. Моста и там большая воронка внизу. Знаете, додому я хочу. Мене ще чекають там друзі. Ну нічого, ми все встигнемо, все зробимо. Все на пункті, так. Мене... А я вже хочу допінтувати тут. Все, моя кров ось на рушнику. Нічого страшного. Головне, щоб у вас все було. І на кофі. А у мене штани в крові чисть. Не знаю, чи так жалко.
Thank you.